Кількість захворювань на COVID-19 зросла. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі МОЗ України. Наразі зареєстровано 1331 випадок. З них 170 пацієнтів на стаціонарному лікуванні, четверо у реанімації у тяжкому стані. Ще два летальні серед категорії 65+, через відсутність щеплення. Крім того, за тиждень зафіксовано понад 10 тисяч випадків ГРВІ. Госпіталізовано 370 хворих, з них 156 дітей.